Ніхто не забере нашу пристрасть. Ми повернемось на трибуни в рідних містах. Favbet. Підтримуємо український футбол. Вітаю, це Радіо НВ і прийшов час нашої інформаційної варти. З вами, як завжди, ціпері, я Сергій Фурса і зі мною Віталій Сич. Вітаю тебе, Сергію, вітаю усіх, хто нас слухає і дивиться. І вкотре нагадуємо вам, що якщо ви нас слухаєте, якщо ви нас чуєте, де б ви не були і що б ви не робили, ви є супротив, ви є частиною того величезного українського супротиву, який, власне, захоплює весь світ, продовжує захоплювати увесь світ, навіть незважаючи на умовну втому від війни, яка, ну, природньо приходить, да, але захоплення це залишається насправді. Слухай, ну перед тим, як ми перейдемо до головної теми тижня, це, напевно, була зустріч президентів США і Китаю, я трошки тобі повідомлю з приводу нашої воєнної ситуації. Да? Ми знаємо, що там відбувається інтенсивний наступ росіян, як каже наш генштаб чи офіс президента, на 6 напрямках. І ось, наприклад, я прочитав сьогодні те, що мені здалося таким найзрозумілішим поясненням, чому саме зараз росіяни так інтенсивно наступають, каже, ставши вже дуже відомим наш військовий аналітик Світан, він каже, що все насправді дуже просто, а у росіян залишилося лише кілька тижнів сприятливої погоди, потім будуть дощі і морози, і наступати буде майже неможливо. От така проста історія. Ну, так, звісно, історія проста, але я згадую минулий рік, коли дощі, морози, холода, а на Бахмут вони перлися. Ну, з кожної діри вони лізуть весь час. Там cost of life десь дорівнює zero. Британський Guardian також написав, що вони були присутні на брифінгу неназваних західних чиновників військових. Вони оцінюють вже втрати росіян від 300 до 400 тисяч. Це не наші, да, не українські, це британські. Але це британські. Вбиті і поранені. Вбиті і поранені, але важко поранені. Вибулі, так би мовити. В боях під Авдіївкою вони кажуть, Росія втрачає від 500 до 1 тисячі осіб за день. А що за місяць штурмів під Авдіївкою втратили росіяни вже 10 тисяч людей, і втрачають зараз вони більше людей і техніки, ніж навіть під Бахмутом втрачали. Да, але це не засмучує Путіна, принаймні так виглядає. Але що його мало засмутити, це зустріч Сі Цзіньпіня і Байдена, яка відбулася у Сан-Франциско, і яка, як казали колись, прийшла в теплій, дружній атмосфері. Насправді весь світ дійсно за цим слідкував, бо це фльор Третьої світової, глобальної холодної війни проти Китаю і Росії, він непокоїть всіх і з точки зору економіки, і з точки зору потенційної війни, і з точки зору потенційного впливу Китаю на вість зла. Оскільки так чи інакше всі підозрюють, що саме Китай там дьоргає за всі ці ніточки. Але Сі приїхав як такий голуб мира, прилетів до Вашингтону і виступав, ну, прям дуже-дуже миролюбиво, прямо скажемо, налаштовано на співробітництво і так далі, і так далі. Мені здалося, що вони в Сан-Франциско зустрічалися. Да, в Сан-Франциско. Вашингтон, а може він через Вашингтон? Ні, я сказав про Сан-Франциско. Ну, добре. Вони розмовляли десь 4 години. Мені здається, це була їх друга зустріч, наскільки я розумію, з часів, коли Байден став президентом. Ну, я подивився, що пише американська, британська преса з цього приводу. Ну, виглядає так, що проривів не відбулося, але розрядили напругу у відносинах. Бо там після візиту Ненсі Пелосі, досить сміливого такого візиту, ми пам'ятаємо, на Тайвань, були розірвані контакти, не дипломатичні, а військові вже точно. Тобто тепер вони домовилися відновити військові контакти між США і Китайською Народною Республікою на трьох рівнях. Це цікаво було спостерігати, як вони там, по-перше, міністри оборони зустрінуться, потім вони відновлять контакти між капітанами суден, ти бачив це, да? І там між різними офіцерами. Тобто вони намагаються уникнути будь-якої там військової конфронтації, бо до цього здавалося, що під шумок україно-російської війни Китай може ще напасти на Тайвань. А тепер ти бачив, Сі заявив прямо, що, але такий трохи хитрий підступна така заява, сказав, що Китай не планує атакувати Тайвань в наступні кілька років. А за 5 років, а за 10? Ну, дивись, зараз для нас прогнози за 5-10 – це така нескінченність. Тому навіть такі заяви є позитивними. Вони домовились не провокувати один одного.
І це також є плюси, бо, власне, і ти, до речі, ти сказав, що не було проривів. А як же повернення пандочок в зоопарки Америки? Оце найбільший прорив. Це найбільший прорив. Пандочки повертаються, принаймні кілька пандочок. Китай, насправді, він пандомонополіст у світі, і всі зоопарки світу позичають панд у китайців. І китайці, якщо вони на тебе дуже злі, вони забирають у тебе пандочок. Це таке найбільше китайське, знаєш, останнє китайське попередження – це забрати у тебе пандочок. Ти знаєш, я слухав сьогодні колишнього міністра закордонних справ Огриска в нас ефірі, і він сказав, що крім Китаю, пандиш є в Австралії. Але там теж треба якийсь дозвіл отримати, щоб їх вивозити. Я не знаю, чи це правда, чи ні. Але така цікава інформація. Слухай, окрім іншого, вони ще домовилися, Сі і Байден, про боротьбу з наркотиком фентанілом. Тобто в нас про це мало хто що знає, а для американців це дуже важливо, бо, як сказав Ентоні Блінкен, це фентаніл, це головний вбивця американців у віці від 18 до 49 років. І я трохи пізніше більше про це розкажу, бо мені здається, це дуже цікава історія, і вона насувається, і неприємна, насувається на Європу. А також вони домовились про обмеження поставок на захід компонентів для цього синтетичного анальгетика. І розпочали переговори щодо штучного інтелекту і безпеки в цій галузі. Ну, в принципі, така історія. Вони обмінялися також думками, міркування з приводу війни в Україні і на Близькому Сході, але залишилися при своїх позиціях, я так зрозумів. Ну да, але тим не менш, потепління між США і Китаєм є добра новина для всіх у світі. Бо навіть, знаєш, цього тижня дуже сильно продовжила падати нафта. І от на ранок сьогодні Brent коштував вже $77, а ще кілька тижнів тому він доходив до 100 майже. А російський Урал впав до рівня $63 за барель. От та стеля, яку намагаються встановити в 60, яке не вдалося зробити, а воно само по собі вже пішло... Ринковим чином стає. Ринковим чином дійшло. Ти думаєш, що це наслідок? Аднес пояснив, не зрозуміло поки що чому. От реально не зрозуміло. Вже два тижні нафта валиться, і перше пояснення, начебто це те, що всі зрозуміли, що не буде великої війни на Близькому Сході. Ну так, да, зрозуміло, не буде. Але нафта звалилася нижче, ніж була на тому рівні перед атакою Хамасу. Вона продовжує падати нижче. Хтось каже, ну добре, напевно, це проблеми з попитом, там китайська економіка сповільнюється. Чому Сі зараз приїхав в Штати такий добрячок? В тому числі, тому що у них проблеми з економікою, вони мають дружити з Заходом, вони б хотіли не дружити, вони б хотіли показати всім кузькіну мать, але не можуть. А які саме в них проблеми через те, що вони посварилися з Заходом? Ні, ну в них глобальні, в принципі, проблеми. В них немає можливості далі продовжувати той динамічний зростання, яке вони робили, тому що вичерпались для цього ресурси. В тому числі дешева робоча сила китайська вичерпалась. В них шалені проблеми на ринку нерухомості, бульбашки, які утворилися. В них величезна проблема з тим, що молодь безробітна і не може собі дозволити жити у великих містах. В них демографічна проблема вже. Я так розумію, що європейські компанії намагаються перекинути своє виробництво з Китаю в Індію, а це було основний драйвер зростання економічного. Так, зараз, от, за жовтень, здається, вийшли в місяці, вперше раз там за років 30 в них чистий відток інвестицій. Тобто занесли в Китай менше, ніж винесли. Такого не було, ну, там 30 років не було, да? І це точно є елементом економічних проблем. Вони зростали десь 7-9% кожного року. Це, до речі, дуже потужно. Дуже потужно, дуже довго. Ну, в них просто 1.5 мільярда було голодного населення. Але зараз цей ресурс голодного китайця, він вичерпався. І зараз є ресурс голодного індійця. Да? І тому починають зростати індуси так само швидко. А китайці вже дивляться, і китайці нагадують дуже сильно тут, напевно, Японію, яка дуже динамічно зростала до 80-х, а потім вперлася в цю стелю. Да, вони не означає, що потім Китай завалиться, але динамічно зростати, тягнути за собою весь світ вони вже не можуть. Ну так, саме так. Я не знаю, чи ти був в Японії, але що мене не був, трохи розчарувало в Токіо, що ти розумієш, коли ти це бачиш, що, ну, що країна була, напевно, на піку своєму десь 30 років тому. І ти це бачиш. Усі ці бренди, які були на піку, там, JVC, Sony, будівлі, технології, швидкісні поїзди. Воно виглядає так, що країна не дуже розвивається останні 30 років. Хоч, знову ж таки, вони в 21 столітті в порівнянні з Україною. Ну, зрозуміло, так. А якщо говорити про Китай, ти був в Китаї, так? В Шанхаї там і Пекіні. В Шанхаї не був, в Пекіні так. Був. Ну, я був там і в Сіані, і в Гюліні. І коли ти бачиш цю міць, ці масштаби, ти розумієш, що все ж таки це досить велика економічна держава, але з приводу нерухомості ти правий. Наприклад, в тому самому Сіані, да, там, це просто нескінченні хмарочоси. Це навіть не Троєщина, не Оболонь,
Це просто там по 50 поверхів. А балонь не ображає, ну, стриває. У нас нормальненько. Ну, в нас досить щільна забудова, я це мав на увазі. Але там щільніша забудова, і там просто нескінченні цих марачоси. Я не знаю, як можна все це житло продати, і ось нарешті у них з'явилися з цим проблеми. Да, тому Сі був дуже добрим і намагався навести мосту, йому зараз потрібно. Але, знаєш, якщо б ми були з конспірологами, яку версію ми б запропонували з тобою? Яку? Там Байден показав всі фотографії 1985 року. Де він стоїть на Голден Гейт, Сан-Франциско. Да, в Сан-Франциско. Ну, тобто просто насправді це була ілюзія, дивись, там, скільки це, 40 років тому, ти був тут, знову тут. Не забувай, хто ти і звідки ти приїхав. Ти тут ще 40 років гуляв студентом. Ну, це він виглядав там як студент вже, так, які, якісь такі забронзовіли трошки. Але якщо б ми були конспірологами, ми б що подумали? Що Сі знав, що він тоді робив у Сан-Франциско. Сан-Франциско – це те, що місто, де можна багато чого робити. І що ЦРУ за ним слідкувала вже тоді. І Байден ми маємо на тебе дуже багато. Це... Ця фотографія, насправді, він там позував, тому це не те, що там, те, тебе там ЦРУшники фоткають десь в туалеті нічного клубу. Ні, він позував, тобто це його фотографія. Але точно, що конспірологи по всьому світу будуть з цим бігати. Ну, принаймні, Сі почав дуже швидко згадувати, а що ж він робив у ті дні в Сан-Франциско і чим це закінчилося. Чи були вечірки, чи був кокаїн, чи ще щось, чи були дівчата. В принципі, чи хлопці. Да. Бо Сан-Франциско, знову ж таки. І це зараз вилізе на тлі консервативних цінностей, які сповідують Сі. Це може виглядати не дуже достойно. Але нас, зрозуміло, цікавить найбільше там ставлення по українському питанню. Ми сподівалися, що, можливо, американці зможуть натиснути на Китай, що він натиснув на свого проксі Путіна. Але китайський МЗС зробив заяву, де сказав, що їх позиція не змінилася. Якщо дослівно, то вони сказали наступне, заявили. Позиція Пекіну не змінилася. Ми стоїмо на боці рівності та справедливості та залишаємося відданими просуванню переговорів заради миру і деескалації. Ну, така абракадабра. Ну, тобто, ні про що, да. Ми за все, да, добре. Ну, як зауважив один дипломат, тут в нас в ефірі потім на сайті це вийшло, що Китай то виступає за мир, каже, але не говорить, що Росія агресор, і є проксі Китаю, і в принципі вони могли вирішити це питання. Хамас це теж агресор, який є проксі Ірану, а Іран це проксі Китаю. Тобто Китай це замовчує, але каже, що він за мир в усьому мирі. Ну, як завжди. Світі, да. Ну, і вони продовжують. До речі, ця от історія за мир у всьому світі, за проти агресії і так далі, вона ж дуже результативно заходить через пропаганду. От зараз вірусна історія в Сполучених Штатах. Сполучених Штатах. Це в Тіктоці. Молоді ліві з Америки читають нібито лист від Бен Ладена. Пам'ятаєте, це був такий терорист? Сьогодні трошки заговорюємось. Да. П'ятниця, напевно. Вже час. Да, вже час заговорюватись. Так от, від Бен Ладена, і кажуть, прав був Бен Ладен. Америка – це зло, умовно кажучи, а вони боролися за справедливість, коли літаки направляли в торгівельні центри і створювали на дешітерах. І це кажуть ліві американці. Да, молодь, американська молодь, яка, скоріш за все, навіть не народилася тоді в 2001 році. Тобто це було вже 22 роки тому. І це, в принципі, наводить на думку, настільки ефективна є оця пропаганда, яку розповсюджують в тому числі росіяни через китайський TikTok, до речі. Я не знаю, наскільки тут вплив самого TikTok, може алгоритми вони підлаштовують, ще щось вони роблять, але тим не менш, це так. І коли ми з тобою говорили, що от зараз у Ізраїля великі успіхи у Газі, да, з точки зору військової, але вони вже програли. Вони програли, тому що... Інформаційно, репутаційно. Да, програли в той момент, коли теракт стався, і вони його не попередили. Після того, все, що вони діють як результат маніпуляції з боку цієї вісі зла. І зараз іде опитування в Сполучених Штатах. І вже немає більшості американців, які хочуть підтримати Ізраїль. Оця підтримка, вона зникла за ці місяць з невеличкими кілька днями, бо атака Хамас – це був один день, а удари Ізраїля – це кожен день. І кожен день це падає, і кожен день російська пропаганда, китайська, хамасівська, це одна та сама пропаганда де-факто, це все розповсюджує. І тут ми маємо ще більш цінити те, що Україна досі зберігає підтримку.
більше зараз підтримує, ніж навіть Ізраїль. Тому що війна триває два роки, майже два роки. І ці два роки підтримка американців зберігається на високому рівні. Тому спитайте, коли вас американці завжди кажуть, не робіть цього, не робіть цього, не робіть цього. І ми дуже часто українці, навіщо ви нам зв'язуєте руки? Чому ви не хочете, щоб ми там вбивали більше ручні? Да, давайте спалювати якісь мирні російські міста, ми хочемо, щоб вони страждали. От тому американці це кажуть. Для того, щоб зберігати підтримку, в тому числі в американському суспільстві. Бо приклад Ізраїля зараз є дуже показовим, що будь-яка ідея, яка лягає на ґрунт цього лівацтва, причому молодіжного лівацтва, молодь по визначенню ліваки, да, вони поза визначенням будуть сприймати цю боротьбу за справедливість. Да? І от в рамках цієї боротьби за справедливість заходять навіть листи Бен Ладена на тлі того, що Ізраїль робить в Газі. Але слухай, дивно це розповсюдження лівацтва в Америці. Виглядає так, що 90% юнаків, там дівчат і хлопців мають оці ліві погляди. Та це завжди було. Але це дуже зручно жити в Америці, користуватися усіма свободами, здобутками економічної системи і бути, мати якісь навіть антиамериканські погляди. Мені здається, знаєш, що як я кажу, проти лівацтва в Європі є дуже такі ефективне. Ефективні ліки і засоби – це просто пожити рік-два там в Росії чи в колишньому Радянському Союзі, і усі ліві настрої прийдуть. Так само тут для американських ліваків і юнаків побувати в Афганістані чи в Пакистані, там, де насправді була база Бен Ладена, подивитися, як це виглядає, що це за рівень життя і решта, і це теж, мені здається, непогано б їм допомогло. А дивися, з приводу України і Ізраїля, тобто для нас з тобою очевидно, для багатьох українців, да, Україна є жертва, Росія є агресор, Хамас був агресор, там Ізраїль був жертвою, але тепер все трохи перевернулося. Наприклад, мені розказують, що в Ірландії Україна стоїть поруч з сектором Газа, тобто ми тепер жертви, кажуть, ми за Україну і сектор Газа, ми проти Росії і Ізраїля. Багато людей так кажуть, притомних людей. Бо Ізраїль атакує сектор Газа. Сектор Газа не може відповідати, ми це розуміємо. Можливо, тому що вони ще й маленькі, а ті, ну, порізнено. І маленькі, і великі, да, і плюс неспівставні військові можливості і медіа. От місяць поспіль, кожен день Ізраїль бомбить той сектор Газа. Руйнує якісь будинки. Звісно, що там є цивільні жертви. І це трапляється кожен день. У Хамаса, у арабів дуже якісно налаштована пропаганда. Дуже якісно. Вони це транслюють постійно. Вони іноді вигадують, вони перебільшують, вони створюють фейки. Але на тлі того, що картинка є, Ізраїль сам створює для них таку картинку. І те, що робить Ізраїль, його ж намагались зупинити, його намагалися подумати, як ви будете з цього виходити. Але Ізраїль робиться через бажання помститися. Ми маємо це розуміти. Я можу зрозуміти таке бажання. Але таким чином вони собі підставляють дуже сильно. І дійсно з'явилося так. Добре, що ми ще не жертва, да? Разом з сектором Газа. Саме тому, до речі, може бути недоречним вже зараз візит Зеленського в Ізраїль. Тому що нам не... Це нам ми не можемо стати в один рядок з Ізраїлем. Да. Тоді Зеленському здавалося, що він поїде, це буде як жертва, і буде асоціація Україна і Ізраїль. А тепер, можливо, ти правий, що вже не варто їхати. Да, зрозуміло, що ми для нас з вами Ізраїль жертва терористів. Але ми маємо враховувати оцей суспільний наратив, який є у західному світі. Ми від нього так чи інакше залежні. І в рамках цього суспільного наративу є дуже чітка історія, що зараз жертвою є сектор Газа. Да. Слухай, мені здалося цікавим те, що ти мені перед ефіром розказував про план Б. Ми бачили, що зараз Єрмак побував в Америці. Це очолював, не план Б, я думаю. Це не план Б, це був план А. Він очолював делегацію, там з ним що була Юлія Свириденко, віце-прем'єр, і багато людей. Він виступав на Fox News, всі бачили. Да, всі бачили. Якщо не бачили, подивіться. Це того варте. Всі бачили цей виступ, але поки що нам грошей не надають. Що там, який статус? Як ти думаєш, чи нам дадуть гроші, чи ні? Там же ж демократи, нам здалося, зробили досить таку, ну, розумний хід. Вони пов'язали допомогу Ізраїлю з допомогою Україні, разом там 100 з чимось мільярдів доларів. І здавалося, що мають затвердити цей законопроект, але поки що його прокатили. Ну, зараз не прокатили, зараз не було очікувань. Тобто американці що зробили? Вони ще на два тижні відсунули шатдаун. Проголосували там тимчасовий бюджет на два місяці, вибачте. А поки підвищено стається це питання голосування Україна, Ізраїль і кордон, те, що хочуть трампісти.
І рано чи пізно вони до цього повернуться. Тобто говорити зараз, що нам точно не проголосують, чи там наша допомога стала менш ймовірною через візит Єрмака. Ні, такого не сталося. Тобто Єрмака окремо, ця допомога окремо. Ні, я не казав, що вона менш ймовірна. Просто я навіть таке читав в Фейсбуках і Твіттерах, що от поїхав Єрмак, все запоров, тому не дають допомогу. Ні, ні, це взагалі не пов'язані речі, вплинути на це ніяк не можна. Там в Фейсбуках, Твіттерах дуже висока політична конкуренція, тому там не зрозуміло, хто що пише. Да, і поляризація, і там все дуже таке напружено. Насправді, також не дуже невірно думати, що ми, наприклад, зараз не отримуємо допомогу, відтермінували цю допомогу через нашу корупцію. Ні, це взагалі не пов'язано з нашою корупцією, з нашим рівнем корупції. Це пов'язано виключно з політиканством всередині штатів. Тому, знову ж таки, я очікую, хоч я той ще спеціаліст по Вашингтону, що рано чи пізно вони проголосують. І та прив'язка до Ізраїля, яка важлива для трампістів, також має зіграти свою роль. Тут треба розуміти, що Байден, він же про інтереси Штатів. Інтереси Штатів – підтримати Ізраїль і підтримати Україну. Це національні інтереси Штатів. А далі є суспільна думка. І з одного боку суспільна думка виступає за підтримку України, з іншого спектру – за підтримку Ізраїля. Вони не перетинаються. І ті і інші чогось хочуть. І скласти все. І якщо окремо Ізраїлю Байден би робив допомогу, то всі б його там демократичні там посіпаки, багато, не всі, багато, лівацтво бігали б, кричали: Байден, ти чого підтримуєш ізраїльську воєнщину? Якщо б тільки Україні, то вони б бігали і кричали ці трампісти: ні, чому тільки Україні, вони там, ми не хочемо. А так, якщо пов'язати разом, разом, то це може пройти як... А чому це пов'язується разом? Пов'язується виключно національними інтересами США. Це я розумію, але чому воно досі не прийнято? Ото я бо не вони до цього ще не почали голосувати. Вони там торгуються, там навіть бійка була цього тижня, це дуже куметно. Там є нарешті такий Макконнелл, да, якийсь там, йому 60 років, він когось вдарив ліктем кудись. І йому сказали: ти що б'єшся там потім? А він сказав: якщо б я бив, то ви б відчули. І це дідугани, яким там по 60-80 років, вони там... Тому в них велике політичне напруження. Але це велике політичне напруження рано чи пізно призведе до того, що вони знайдуть консенсус і проголосують. Але це не зараз. Але, звісно, оце план Б, ти згадав. Але, слухай, якщо почекаємо ще з огляду на динаміку суспільної думки в Америці і у світі, ще почекаємо місяць-два і вже будемо пов'язувати, там пакет буде «Сектор газа» і «Україна» ні, разом замість Ізраїлю. Ні, в тому то, що трампістам важливий Ізраїль. Тому важливо їх зачепити. І тому ж є шантаж цього спікера, і, ну, Байден шантажує спікера від трампістів, що чувак, ти хочеш допомогти Ізраїлю тільки разом з Україною. А план Б – це на випадок, якщо американці нам не нададуть ці бажані кошти. Да, і в чому він може полягати? Тобто питання, що можуть кошти не надійти, воно в повітрі. Постійно питають, і зараз питають в тому числі українського Мінфіна і українського Нацбанка. А що ви, любі, думаєте з цього приводу? І вони вже озвучили, що вони не озвучили. Вони сказали: в нас є план, і ми його притримуємося. Да, в них є план Б. Ну, в них має, робота в них така. Тобто, навіть якщо вони досі вважають, що за ймовірності 99-99 ми отримуємо західну допомогу, все рівно в них має бути цей план Б. Але цей план Б дійсно нікому не сподобається. Тому що всім дуже подобається план А, коли нас підтримує Захід. Дайте нам гроші. Дайте нам гроші. Це план ідеальний. Я навіть зараз іноді включаюсь в ефіри. Питання журналістів. А як там, чому не зростають доходи населення в Україні? Людоньки! Зростання доходів населення? Серйозно, ми перебуваємо в найбільшій війні за останні 70 років, і ви говорите про зростання доходів. От трошки людям треба зрозуміти, що те, що в нас так не сильно впав рівень життя, він впав, але дуже не сильно, як для країни під час війни. Це супер диво. І тому план Б – це перехід ближче до реальності. Не повністю реальність, де вам не допомагають, але ближче до реальності. Що від Нацбанка може, що Нацбанк може зробити? Тільки одне – друк. Тобто запуск друкарського верстата від Нацбанка наступного року, якщо буде не вистачати для фінансування там пенсії і так далі. Неприємно, бо тоді це буде призводити до девальвації гривні і до інфляції. Але, знову ж таки, іншого бути не буде. Який план Б від Мінфіна? Підвищення податків і тарифів. Єдине можливе. В нас з початку війни не зросли взагалі податки. От якщо ми подивимося на податкову систему України 21 лютого і зараз, той самий рівень податків. Це ситуація просто не має аналогів в світі, коли країна веде війну і не підвищує податки.
Тому зазвичай під час війни підвищують. Да, підвищують, бо треба більше грошей, бо державі треба воювати. Фінансувати армію. Да, поки що ми цього не робили. І план Б – це підвищення цього і підвищення тарифів до ринкових рівнів. Бо досі населення платить за електроенергію нижче ринку, бо за газ ми платимо нижче ринку. 6 чи 7 разів, наскільки я розумію. Ну, сильно нижче. Давай так, я зараз не готовий. І, власне, якщо американці не проголосують допомогу, то доведеться звертати увагу на ресурси внутрішні і казати, ну, давайте, ми вже будемо платити ринкову ціну. Да, для бідних будуть субсидії, безумовно, але ринкова ціна. Це план Б. Є план С, напевно. Я думаю, на нього натякала і пані Пріцкер, коли приїздила, і наші західні партнери, які кажуть... В чому він може полягати? Ну, наприклад, тут кожен український політик, особливо в опозиції, починає всім розповідати, що в нас на митниці зарито мільйон мільйонів. Що якщо робити чесно, то митниця буде більше давати, наприклад. Ну, тобто прибирання корупції. Якщо зупинити контрабаси, сіру економіку ліву, то можна наповнити бюджет. Якщо там згадати, що хтось там виробляє цигарки і відправляє їх в Європу, а не платить податки. Таких речей багато. І воно може дати десятки мільярдів гривень як мінімум. Ми це все здогадуємося досить давно, але як це зробити так за кілька місяців, я собі не уявляю. Ну, давай так, по-чесному, я не вірю, що це може бути зроблено. Я думаю, що трансформація може бути зроблена, а там принаймні за 5 років, да? За 7 років, і якщо цим дуже інтенсивно займатися. А як це можна зробити, знаєш, там змінити за 2 місяці, так, щоб наповнити бюджет і забрати усі ці сірі гроші, ну, я просто не знаю. Ну, по-правді, ніяк, але це план С, який також би треба було запускати. Чого ви всі президента сидить Татаров, наприклад. Ну, і це ж його спеціалізація. Ну, нехай скаже, ну, хлопці, дівчата з СБУ, перш за все. Хто... А може в нього, насправді, інша спеціалізація? Да, але це також тоді його спеціалізація. Тобто, це його спеціалізація у будь-якому випадку. Тобто, якщо ми думаємо і підозрюємо, да, що там... це вся історія, ми з митниці, контрабанда, це під керівництвом ОРУДу СБУ відбувається. Ну, тоді нехай СБУ прикрутить саме собі гайки. Але ти правий у тому сенсі, що якщо економіка падає на 30%, а у нас ВВП впав на 30% минулого року, то зазвичай це просто має руйнівний ефект на рівень життя в країні і на економіку. Через те, що нас досить щедро підтримує Євросоюз, американці і насправді норвежці, японці, і решта, то ми, в принципі, не дуже сильно відчули оці наслідки. Але, ну, зрозуміло, мені, як багатьом українцям, напевно, план А подобається більше, ніж мені план Б. Мені також, насправді, план А подобається більше. Я, знаєш, дуже з дитинства мріяв, щоб якийсь заморський дядечка мені залишив мільярд доларів. Але це... не залишив. Але не залишив, на жаль. Да. Але якщо б це зробило, мені б це дуже сподобалось, ну, чесно. Тому те, що нас поки що підтримують, і я думаю, що продовжать підтримати в 24-му році, як мінімум, це, звісно, позитив. Да, і, звісно, ми самі один на один з Росією б не витягли. Там переведення там, економіки на військові реєкти, оці всі фантазії, це б не працювало. Це все фантазії. На тому західна допомога для нас критично важлива. Але і зменшення так само, ну, має, якщо вона відбудеться, то треба знаходити відповіді. Плюс ми ж розуміємо, і от була стаття на «Українській правді» про візит Пріцкер, яка говорила про це з нашими товаришами, що є ризик 25-го року, є ризик Трампа, і він буде над нами висіти весь рік. І в 25-му році те, що нам знадобиться план Б, ймовірність набагато більша, ніж те, що він нам знадобиться в 24-му році. І так чи інакше ми маємо готуватися до цього. Слухай, ти згадав про можливе підвищення різке, я так розумію, тарифів на воду і на газ, а я згадав, ми не встигли з тобою минулого разу поговорити, в нас в суботу був великий івент, великий захід, там дискусійні панелі, і один з виступів, один, скажімо так, з економістів, інвестбанкірів, перерахував 4, я запитав, чому в нас нема цього економічного дива, про яке ми говоримо стільки років, чому ми настільки відстали від Чехії, умовно, від Польщі і решти. І він назвав 4 причини, фактора. І один з цих факторів, мені цікаво, до речі, твій коментар, і один з цих факторів було це те, що вони зробили у 94 речі, які ми досі не зробили. Перше, вони зробили дерегуляцію, ну, зрозуміло, менший вплив регуляторів і держави на економіку. Друге, лібералізація тарифів на газ, електрику, воду ринкові мають бути, а в нас все це досі, там, я не знаю,
різний там відсоток, але я так розумію, що газ продається по ціні там населенню в 6 разів менше за ринкову. Третя історія – це приватизація усього має відбутися, а в нас, ми знаємо, не усього. Як казав Каха Біндукідзе, продати треба все, окрім сумління. Ти чув, напевно, цю фразу. Ну, у нас там 55% банківського сектору в державах. Ну і четверте, це банально оце, що набило вже оскоміну, верховенство права. Тобто, як ти дивишся, оці чотири речі, якщо зробили б ми зараз, чи там 10 років тому, це би було фундаментальні речі, які... Це було б шляхом до більш заможної, більш успішної України, безумовно. Ну, я не можу сперечатися з цим оратором, як ти розумієш. Я також його чув, але ну, це правда. І насправді ж це постійно говориться, це є в програмі МВФ, це завжди постійно говорять. Але це непопулярно, знову ж таки, це як той план Б. Це я хотів сказати, це дуже непопулярно. Це дуже непопулярно, хоча насправді, ну, от, наприклад, підвищення тарифів. Це ж історія, яка перекривається субсидіями для тих, хто дійсно цього потребує. Для багатих, ну, можуть багато платити повноцінно. Чому багаті мають платити не ринкову ціну? Насправді, якщо ми подивимось на Британію, наприклад, ту саму, там же холодно в квартирах. Чому? Тому що дуже дорого. Дуже дорого ця комуналка. І всі до цього звикли. Да, і всі до цього звикли, бо, ну, да, платіть справжню ціну, воно стільки коштує. Ну, і в Берліні мої родичі, наприклад, йдуть на роботу зранку, вони вмикають опалення, а вмикають його лише, коли приходять додому, і потім за годину, за дві стає тепліше. Але вони весь час за цим дивляться. І ще навіть я тобі скажу, Німецькій Демократичній Республіці, ну, це колишній НДР, навіть коли ми з батьками їздили, це ж були 70-ті роки, вони не набирали в ванну води навіть більше, ніж стільки. Типу, ну, в нас же звикли люди, що можна брати можна повну ванну, прийняти, там три години полежати, там, вони були в шоці, коли я спробував це зробити. Вони кажуть, ти що таке? Ніякої романтики. Ніхто такого не робить, от стільки. Це НДР. Були 80-ті роки, вже такі були тарифи. Наскільки я розумію, там в Данії одне з найвищих тарифів зараз, і там куб води коштує 5 євро. Це скільки? 200 гривень один куб. Ну, коротше, це дорого. І це просто апріорі дорого. Да, і ми думаємо, що хтось за нас платить, але платимо так само ми. Просто, коли ви отримуєте дешеві ресурси, це сплатить держава. Що таке держава? Це наші з вами гроші. Але так виходить ще додатково, що більше хто споживає ресурсів? Заможні, багаті, як не крути. Тобто, щоб опалити будинок в Кончі-Заспі, треба більше електрики чи газу, ніж щоб опалити квартиру в Хрущовці. Виходить, що таким чином держава набагато більше дотує заможних, ніж бідних. Саме так. І це ненормально. Да? І це ненормальність, ми дуже-дуже довго живемо. І воно залишається частиною нашої ненормальності. Наприклад, дуже довго, коли як нас тримала Росія? За рахунок дешевого газу. От дешева газова голка – це була ті річ, яку Росія нас тримала дуже-дуже довго. Ну і це про те, як ми здавали свою незалежність. І не було стимулу для енергоефективності. Насправді, за там 2005 рік, я пам'ятаю, в нас споживання газу в Україні було 75, здається, мільярдів кубометрів. 75. На момент початку війни в нас споживання було 30 з чимось. Ми в два рази скоротили споживання газу тільки за рахунок того, що ціна піднялася. Бо був стимул. Да? А якщо стимулу немає, якщо це безкоштовно, якщо це недорого, то я і буду бездумно споживати. І, іншими словами, якщо ти не платиш повну ціну, це рано чи пізно закінчується. Завжди. Да, а головне, країні. Що хтось все рівно це платить. І цей хтось, це все рівно будеш ти. Просто ти цього можеш не відчувати, і тобі морально легше від того, що в тебе така дешева електрика. Слухай, як ти думаєш, чи може будь-яка українська влада і політик наважитися на те, що самостійно ініціювати підвищення тарифів, там умовно, вдвічі? Я думаю, що це неможливо. Я думаю, що це можливо. Гройсман колись так робив, до речі. На одному з етапів вже так робилося. Просто у наші політики завжди тобто чомусь... Тобто Гройсман – це найбільший державник у нас. Ну, так вийшло, да. Ну, він не єдиний, хто Яценюк піднімав і так далі, бо нема куди подітися було, бо МВФ казав, піднімайте. Але це той... Саме це я хотів сказати, що мені здається, це можливо лише під тиском Заходу. Але що мене дивувало в політиках наших, наскільки вони мазохісти. Тобто можна один раз підняти повністю,
і все, і пройти цей шлях. За один раз. Підняли ринкові тарифи, нехай далі люди звикають. Ти тільки прийшов, ти тільки президентом став, да? В тебе попереду 5 років. Ти будеш або по крапельках кожні 5 років піднімати. Сергію, це тобі здається, що в тебе попереду 5 років. У нас електоральні цикли кожного 2-3. А скоро ж парламентські вибори, а місцеві вибори. Добре, і тому ти і кожен все. Раз це робиш і кожен раз потерпаєш. Бо з того, як люди будуть до тебе ставитись, неважливо, ти підняв вдвічі чи в 6 разів. Люди тебе все рівно за це не будуть любити. Да, і наші політики, як мазохісти, потрошечки піднімали, кожен раз нариваючись на ненависть з боку людей. Тому самі я не вірю, що вони будуть робити. Але якщо раптом ми не отримуємо американську допомогу, якщо раптом нам буде потрібен цей план Б, просто вибору не буде. Бо не буде чим платити пенсію. Ну так, пенсії. Вони нам скажуть, друзі, ми бачимо, де у вас є потенціал. Митниця, тарифи, ну, вони так не говорять, да, про тарифи, і вони не прив'язують свою допомогу, бо, знову ж таки, це не пов'язано з Україною, не надання допомоги. Але якщо грошей не буде, саме там їх можна буде шукати. Да. Слухай, ми з тобою обговорювали підсумки візиту Сі в Америку і зустрічі з Байденом, і ну, там, напевно, багато хто здивувався, що окремим пунктом йде розмова про наркотик фентаніл. Я хочу тобі трошки про це розповісти. Вийшла ціла велика стаття в британському The Economist, яка показує, ну, масштаб трагедії в Америці, пов'язаної з фентанілом, і те, чому він поки що не розповсюджений в Європі. Стаття називається «Фентаніл вбиває тисячі щороку в Америці. Чи стане Європа наступною?» А британці пишуть, що фентаніл набагато потужніший, ніж героїн. Дехто оцінює, що в 50 разів. Мені складно це уявити. Я думав, що героїн дуже потужним, але майже в 50 разів. Вбиває в Америці щороку 70 тисяч людей. Бачу, я навіть не уявляв собі такої цифри. Це більше, ніж загинуло американців у В'єтнамі, Іраку, Афганістані разом. А в Європі лише 200 людей минулого року померли від передозу, так би мовити. Чому це відбувається? І британці пояснюють, що причина насправді полягає в різних системах охорони здоров'я. Що в Америці, коли людина приходить, в неї є якась проблема, тобто фентаніл був вироблений вперше, синтезований в Бельгії в 59-му році, як пейнскілер, да, знеболювання. І коли в Америці людина приходить до лікаря, і в неї щось болить, їй просто прописують знеболююче. От щоб не боліло. Да, от щоб не боліло, бо мало людей мають доступ до страхування медичного, до системи охорони здоров'я. В Європі, якщо людина приходить до лікаря, і в неї щось болить, там ліквідують ту причину, чому в неї болить. Бо всі мають, майже всі мають доступ до системи охорони здоров'я. Ще на додаток до того, великі американські фармацевтичні гіганти, вони спонукають лікарів виписувати ці знеболювальне. І у підсумку, як пише економіст, з 90-х років доктори в Америці, лікарі, виписали 227 мільйонів рецептів знеболюючих засобів. Тобто це майже для кожного дорослого американця один. І багато людей у підсумку просто присіли на знеболюючі. І коли їх рецепти закінчилися, вони з'ясували, що є альтернатива, але незаконна. Насправді, чому Байден говорив про це Сі? Тому що цей наркотик ввозиться з Мексики, це мексиканські картелі. Тут же допомогли задовольнити попит, але усі компоненти йдуть із Китаю в Мексику, тому вони наразі і говорили про це. В Європі, в Європі я тобі пояснив, чому це відбувається, але зараз є побоювання, що і в Європі скоро він прийде. То, знаєш, така досить неочікувана причина. Справа в тому, що в Європі є мільйон людей, які вживають героїн, присіли на героїн, а зараз в Афганістані прийшов до влади Талібан, а Талібан... І перекрив. Так, і вони скоротили виробництво на 95%. І тепер в Європі всі побоюються, що фентаніл замістить зараз героїн. І Блінкен вже зустрічався зі своїми колегами, міністр закордонних справ США, в Європі, і сказав їм, що у вас вже є ця проблема, і ви просто, напевно, про це не знаєте. А якщо її нема, то вона дуже скоро буде. І тут ще одна з причин, чому він так швидко розповсюджується, тому що наркокартелі заробляють, Сергію, на одному кілограмі, знаєш, скільки прибутку на одному кілограмі фентаніл? Напевно, немало. $1 мільйон. Один кілограм – $1 мільйон. Це набагато більше, ніж героїн і кокаїн. Тобто в них є всі стимули для того, щоб підкупати чиновників, для того, щоб налагоджувати нові економічні, так би мовити, зв'язки і решта. От така небезпечна штука, яка вже охопила Америку. І тут згадується про те, що Канада, яка має насправді схожу до Європи системи охорони здоров'я, вже теж стала жертвою
цього фентанілу. Ну і наприкінці оця дискусія, ми часто згадуємо з тобою правих і лівих, а тут британці кажуть, що це соціальна чи соціалістична орієнтація багатьох країн в Європі, яку критикують праві, і через що уповільнюється економіка, має свої переваги, насправді, у цьому випадку. Ну, в Європі дійсно набагато більш таке здорове суспільство, якщо можна так сказати, бо нерівність набагато менша. Бо дійсно, ми іноді дивимося, як воно ще досі працює з таким рівнем податків, наприклад. Але нерівність менша, бо в Америці ви або працюєте, або ви ніхто. І те, як працюють в Америці, нам з вами насправді не знилося. Там працюють по 20 годин на день дуже багато. Це правда, підтверджую. І як тільки ви вилітаєте, витрачаєте все. Витрачаєте все моментально. Тому система Америки – це дуже жорстка система. І вона, з одного боку, створила цю успішну країну, а з іншого, вона робить життя не таким комфортним, якщо ви хочете десь мати середнє життя, да? Якщо у вас немає амбіцій завоювати світ. Тому власне, зараз навіть є така дуже популярна історія з міграції американців до Європи. Тому що вони втікають від цього божевільного марафону, бо хочеться якоїсь більш нормальності в житті. Ну так, бо якщо ти втратив роботу, ти не можеш платити кредит чи мортгейдж, як вони кажуть, за будинок. Ти не маєш доступу до системи охорони здоров'я. Навіть якщо ти працюєш, там багато хто не має доступу до нормальної системи охорони здоров'я. Хоча там усі Північній Європі, ми розуміємо, там умовно Данія, Швеція, Німеччина, усі це багато послуг медичних просто безкоштовно. Да, тому що це просто різні крайнощі, насправді. Дуже там соціалістична Європа, це іноді крайнощі, як Франція, наприклад. І подивимось, як довго вона зможе тримати такий рівень зростання. Бо це робить компанії французькі, економіку французьку просто на конкурентноздатною. Да, а з іншого боку, американські компанії дуже конкурентноздатні, але це некомфортно для багатьох, хто там працює. Тобто знайти цю золоту середину досить важко, насправді. Ну так, да, і я не знаю, чи хтось знайшов. Я думав, що, знаєш, це в Швеції, коли платять, ну, такі високі податки, там багато, що безкоштовно, і освіта, і доступ до системи охорони здоров'я. Я думав, що шведські компанії, ну, просто рухнуть, будуть неконкурентно здатні. А ми все ще бачимо, і Volvo. Бо додана вартість, висока додана вартість, Електролюкс і решта в Європі. І міграція. Міграція, насправді, є драйвером в багатьох країнах Європи. Бо дуже часто навіть... Там Австрію, мені нещодавно дуже цікаво, у нас же зараз дуже багато людей в Австрії, там в універах дуже багато мігрантів вчаться, тому що для австрійців насправді немає особливої мотивації йти в університет. Вони можуть йти, можуть не йти, життя і так вдалося, коли ти народився у Відні десь. А у мігрантів є жага до чогось, вони їдуть і тягнуть за собою країну. Звісно, якщо це мігранти, які їдуть здобувати освіту, які їдуть працювати, а не мігранти, які приїжджають на соціалку. Да, оце тоді інший бік проблеми. Слухай, напевно, ми не можемо не згадати про, намагаюся підібрати слово синонім, бо не люблю слово срач, а срач тижня в соцмережах. Тобто найбільший скандал тижня в соцмережах викликала знову обкладинка. Але зараз вже не ваша, не НВ. Але тут теж усі в Україні дуже ретельно досліджують обкладинку британського The Economist, міряють, хто де що поставив, чому поставив. І зробили тут такі висновки. Треба, ну я не знаю, не видно, напевно, на камеру, але це такий... Це ребус, це такий великий ребус. Це підсумковий номер, який робить британський The Economist наприкінці кожного року. Він називається The World Ahead 2024, тобто світ попереду 2024. Я бачу, що мене так сильно показують. Дай на секундочку. Тебе сильно показують, да, мене, я ж зірка, да, а давай, тебе не давай. Дуже. От я тримаю, тому якщо ось так, да, я правильно тримаю? Чи там правильно, немає ніяких самосвіт ні в кого? Ні. Да, тому от десь ви там подивилися, всі подивилися. Це великий ребус. І люди почали розгадувати, особливо цікавлячись тим, що над головою у Зеленського і Путіна. Бо Зеленського і Путіна вгадати плюс-мінус легко. Да, ну і дивіться, це підсумковий номер. І тут... зображені Зеленський і Путін, а над головою у Путіна голуб миру, а над головою у Зеленського ракети і бомби. І обурилися багато українців, ну, напевно, справедливо, з приводу того, чому бомби асоціюються з Зеленським, тобто з Україною, а чому голуб миру асоціюється... І що за баришня над Зеленським? Ну, вже з'ясували. Насправді ніхто не знав. Це мексиканка якась. А чого? Це чи там кандидат в президенти, чи президент Мексики, я не знаю. Не зрозуміло, чому вона тут. І багато хто обурився, і ми запитали коментар головреда економісту вчора, чому ви це поставили і що з цим робити. Але насправді, знаєш, в мене ж є ще одна причина хвилюватися через цю обкладинку, бо ми ж є єдиним партнером британського деекономісту в Україні.
І ми наприкінці року випускаємо цей номер. І я собі можу навіть уявити, яке обурення це може викликати. Але ми сказали британцям, дивіться, ми хочемо змінити цю обкладинку. Ми не хочемо голуба над Путіним і ракети над Зеленським. Вони вже зрозуміли, що вони, так би мовити, лоханулися. Вони отримали багато хейту, вони нам дозволили, сказали, змінюйте, що хочете. Ми розуміємо ситуацію там, що всі дуже... чутливі в Україні, тобто ми в Україні цю обкладинку змінимо, але вони пояснили свою версію, чому вони зробили таку обкладинку. Вони кажуть, що оці ракети, вони мали символізувати просто зростання насилля у світі, на Близькому Сході, в Україні, і не були прив'язані ніяким чином до України, так як і Голуб Мира не був прив'язаний до Путіна. Ну, але якщо подивитися, то воно виглядає прив'язано. Тобто, да, вони кажуть, що ми не асоціювали ці два іміджа з конкретними країнами. Ну, а в нас так всі прочитали і побачили, це дуже широко обговорювалося в Твіттері цього тижня. Да, і ще про один срач, який трошки завершився, нарешті звільнили Фаріон. І я тут маю поаплодувати міністру освіти Лісовому, який є таким цікавим винятком в кадровій політиці Зеленського, бо він зовсім не виглядає як людина, яку Зеленський зазвичай кудись призначає. І був я дуже здивований, коли його призначили. Там, звісно, був скандал з його дисертацією, але це таке. Тому що всі знають, як пишуть всі дисертації в Україні. Ну, 99,9%. І от ми отримали насправді дуже якісного міністра освіти з людиною з цінностями. І з одного боку він почав чистити авгієві стайні українських вузів, розпочав з НАУ, це авіаційний університет, де дуже довго паразитував, сидів такий собі Луцький, який фактично керував цим всім. Він був якимось там... Ну, коротше, він там і дотичений до Табачника, і до попереднього Шкарлета, і так далі. Тобто людина, яка, прямо скажемо, дуже активно забудовувала парк навколо НАУ. Там от бо більше в мене, наприклад, тьотя, вона працює в геодезичному технікумі, який також відноситься до НАУ, до авіаційного університету. І має таку стару красиву будівлю біля метро Берестейська. І тут раптом їх вилишили переселяти кудись в інше місце, напевно, щоб забудувати там щось біля метро Берестейська. Тому оці скандали були постійні, знав. Але прийшов тільки от зараз Лісовий і нарешті прибрав, власне, цього Луцького, який відразу пішов в армію. Це було так кумедно. Тобто людина, яку всі асоціюють з корупцією і так далі, як тільки постала загроза звільнення, що він робить, щоб його не звільнили? Він каже, я патріот, я йду захищати батьківщину і мобілізувався. Там кудись патріотично сидіти в якомусь, там, я не знаю де. Не на лінію фронту. Це було дуже кумедно. Але начебто прибрали. І, до речі, наш з тобою друг Чернишов зараз... Який Чернишов? Друг Чернишов. Який очолював Київстар? Київстар, який очолював Київстар. Ні, наш з тобою друг, який очолював Київстар. Це знаєш, яка льоля в тому кімнаті? Ну, він буде куратором зараз трансформації в цьому вузі, я дуже маю позитивні очікування. Але так чи інакше, це те, чого не рухалося роками, а прийшла нормальна людина з нормальними цінностями і відразу зарухалась. І зараз, коли стався цей скандал з Фаріон, коли вона знов показала свою неадекватність, і студенти навіть Львівської політехніки почали вимагати, ну, звільніть її нарешті, а Львівська політехніка, ой, не чує баба, дуже важко, не можна. Її звільнили указом, наскільки я розумію, чи указом міністра. А ти знаєш, я був здивований, що вона взагалі працює викладачем в університеті, ще й в політесі. Ну, був такий, мені здається, влучний жарт цього тижня. Ну, зрозуміло, що Фаріон, всі знають історію, вона там засуджувала російськомовних військовослужбових. ЗСУ, і був такий жарт, що вона працює на Кремль, бо вона поглиблює розкол у суспільстві, і решта, хтось написав, слухайте, вона не працює на них за гроші, волонтерить. Вона волонтер, вона просто волонтерить. І це, мені здається, дуже влучно про Фаріон. А я тобі дав телефон, чи не приходить смс-ка, а насправді в той самий момент прийшла смс-ка, мені відповіла моя сестра, я її привітав сьогодні, в неї день народження. Вона живе вже в Дубліні. Тобто, якщо дружина ще скаже, це сестра, це смс-ка. Ні, ну я просто поясню. Тобто, Оля, вітаю тебе з днем народження. Дуже вона багато працює в хедквотері, європейському хедквотері Гугла, очолювала Україну, тепер що буде очолювати Угорщину, Словаччину і Польщу. Не дуже приємні дві країни, які зараз Словаччина і Угорщина. Польща. Ну так, і Польща окей.
Але вже теж стає не дуже приємно йому зараз по це. Ні, зараз, але Угорщина, зараз Словаччина... в Польщі відбудеться нарешті зміна уряду, і все там налагодиться. Словаччина, да, трошки п'є кров, але без завзяття. От Угорщина із завзяттям. Ну так, тобто переказую своїй сестрі вітання. А дивися, сьогодні і вчора вийшло в нас матеріали про те, що новий в нас конфлікт вже з поляками. Перший був пов'язаний з експортом збіжжя. Не подобалось полякам, що українці експортують зерно, і їх фермери втрачають гроші. А тепер блокують кордон перевізники. А вже заблоковано переходи до Рохуск, 1200 фур там стоять. Гребенне і Корчова, ну, напевно, ти знаєш, це на кордоні з Польщею, там теж 1200 фур разом. Вимагають поляки повернути систему дозволів для вантажоперевезень для українців. Тобто вони хочуть, щоб українці не могли вільно їздити і перевозити товари Європою, тому що це складає дуже велику конкуренцію полякам. Вони зараз дуже агресивні на ринку логістики і автоперевезень, а ще й українці тепер додалися, і вони не хочуть, щоб українці складали їм конкуренцію. Як то кажуть, хотіть не вредно. Це нас залишається. Слухай, але вони не лише хотіть, вони і насправді заблокували цю історію. Ну, вони не всю історію заблокували, є переходи, які досі працюють. Звісно, ситуація... Але ускладнюють вони. Вони ускладнюють, так. Да. Це неприємно, але зараз навіть Єврокомісія сказала, що ви тупо неправі. І полякам. І каже польському уряду, розберіться з ним. Але в Польщі там... скоро нарешті з'явиться уряд, і вони будуть розбиратися. Але там цікаві деталі. Там долучилася до підтримки цієї блокади політична сила польській крайньо правій конфедерації. Я не знаю, чи ти бачив. І знаєш, як там все просто з'ясувалося, чому вони долучили? Бо один з організаторів і лідерів цієї партії має логістичну компанію. Чорт. І він просто втрачає ніколи гроші. Ніколи такого не було, і знову. І ось знову. Але це насправді ілюстрація того, наскільки складним може бути шлях України в Євросоюз. Бач, так всі друзі і партнери, а коли мова йде про гроші і про вигоду і прибуток, то партнери перетворюються на опонентів і конкурентів. Ну і ще трошки про гроші. В нас хвилина лишилася. Цього тижня вийшло велике розслідування, там скрилися якісь кіперські офшори. Там було мало цікавого насправді, але спіймали одного німця, який писав книжки про Путіна. І знову ж таки, ніколи такого не було. Його і ось знову, 600 тисяч євро. Да, виявилося, що йому платили російські олігархи. Мордашов, Сіверстайл. Да. Сюрприз. Але... Ну, любити Путіна можна лише за гроші. Да, любити Путіна можна лише за гроші або за медальки. От зараз там син Кадирова продовжує в режимі нон-стоп отримувати медальки. Це такий новий в російський флешмоб. Якщо ти не дав медальку, тебе чекають неприємності. Слухай, було в нас ще кілька тем для обговорення, але ми вже не встигаємо. Показує нам колега, що треба нам вимітатися зі студії. І зараз зайде, як завжди, Олексій Тарасов. Тому дякую усім, хто нас слухав і дивився. І дякую тобі, Олексію, за розмову. Сергію, вибач. О, ти... Я вже анонсував Олексія. Все, треба йти вже за хвіл. Все. Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.